ефірі з Вашингтона «Голос Америки». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Загрози з боку Китаю та Росії стали головними темами дводенної зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, яка завершилася у Брюсселі. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, усі союзники очікують, що відносини з Москвою будуть лишатися викликом, тож Альянс і надалі використовуватиме такий підхід. Навіть коли співпрацюватимуть із Москвою задля просування своїх інтересів, будуть працювати над тим, щоб притягнути Росію до відповідальності за її необдумані та ворожі дії. Ми бачимо це у нових військових можливостях і стратегіях, які Росія розвинула, аби підірвати базований на правилах порядок, який гарантує нашу колективну безпеку. Сюди входить агресія Москви на сході України, нарощування сили, широкомасштабні навчання та дії із залякування у Балтійському та Чорному морях, Східному Середземномор'ї, на півночі, модернізація ядерних можливостей та використання хімічної зброї проти критиків на території. НАТО. І якщо у підході до подолання викликів, які надходять від Росії, союзники єдині, держсекретар Блінкен, як і генсек Столтенберг визнали, думки розходяться, коли йдеться про добудову газопроводу «Північний потік-2». Підсумки дводенних зустрічей підібні мій колега Богдан Цюпин. Символічною, але важливою у Брюсселі стала заява міністрів закордонних справ 30 країн НАТО про те, що вони віддані 5-й статті договору про створення Альянсу, яка проголошує, що напад на одну з цих країн є нападом на усіх. Єдиний раз в історії, коли ця стаття була задіяна, це було на захист США, коли на Вашингтон і на Нью-Йорк були здійснені терористичні напади 11 вересня. Наразі проблема тероризму хоч і не зникла, але відійшла на другий план. Більше у ці дні говорили про загрозу від дій Москви. За словами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, союзники досягли високого рівня згоди щодо потреби протидіяти агресивності Росії. До розмови міністрів закордонних справ 30 країн-членів організації долучалися також партнери – Швеція і Фінляндія, які не входять до НАТО. Я хотів би сказати, наскільки важливо те, що ви тут разом з нами, бо ми всі маємо подібні проблеми з Росією, і ні НАТО, ні ЄС не мають усіх важелів для протидії, але разом ми один одного доповнюємо. Представник ЄС вказав, що проблеми з Москвою не обмежуються якимись випадковими непорозуміннями. Росія відходить від європейських цінностей, вона стає щораз більш авторитарною країною. Справа Навального, кібернапади, дезінформація, невиконання мінських домовленостей. Євросоюз був вимушений діяти, і ми це зробили, запровадивши відповідні санкції проти російських посадовців. І нам треба далі діяти на підставі принципів, що об'єднують європейців і наших партнерів у НАТО. Попри заяви про єдність, зустрічі у Брюсселі вказали і на розбіжності між країнами. Зокрема, генсекретар Єнс Столтенберг був змушений визнати, що у питанні газопроводу «Північний потік-2» різниця в поглядах залишається. Президент Байден про це чітко казав, що на його думку «Північний потік-2» – погана ідея. Я повторив це прямо міністру закордонних справ Маасу і дав зрозуміти, що компанії, які беруть участь у будівництві, ризикують опинитися під санкціями. Ентоні Блінкен сказав, що Вашингтон далі пильно спостерігає за спробами добудувати газопровід чи дати дозвіл на його експлуатацію і буде діяти відповідно. Богдан Цюпин, «Голос Америки», Лондон. Експерти прогнозують певні порушення у глобальному ланцюгу поставок енергії через перекриття Суецького каналу гігантським контейнерним судном. Нині з обох боків водного шляху утворилися черги танкерів, які перевозять саудівську, російську, оманську та американську нафту. Нині 8 буксирних катерів працюють над звільненням судна, довжина якого 400 метрів. Судно під панамським прапором прямувало до порту у Роттердамі. Але через сильний вітер, піщаний шторм, а відтак низьку видимість, збилося з курсу і сіло на мілину. І на цьому у нас на сьогодні все. Більше новини з Вашингтона завтра. Вмикайтеся. Па-па.